Вулицю Максима Кривоноса на масиві Дружба у Тернополі почали ремонтувати ще торік. На частині замінили дорожні покриття, облаштували нові бордюри і тротуари. Тепер продовжують від перетину з вулицею Громницького і далі до педагогічного університету. На виконання даних робіт виділено і 1,5 мільйона гривень. На даний час вже покладено, замощено бруківка на площі 1,5 тисячі квадратних метрів, а загальна площа, яка має бути замощена, 3900 метрів квадратних. І на даний час влаштовано 830 погонних метрів бордюра. Якщо погода дозволить, закінчити обіцяють за місяць. Проте робота кипить не лише тут. Транспортну розв'язку вулиці Львівська, Бережанська, Мазепи та Кривоноса змінять. Замість кільця рух автомобілів на перехресті цих вулиць регулюватиме світлофор. Один з поворотів на Львівську перекриють. Там облаштують автомобільну парковку та пішохідну зону. Це є місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. Дуже багато є скарг від водіїв, що практично неможливо виїхати з вулиці Львівської на Мазепи, ну і далі там на Бережанську.